У селі Свистунівка на честь Дня Соборності покладають квіти до пам'ятника Тарасові Шевченку та проводять акцію «Ми – це Україна». Вчителька місцевого ліцею Зоя Малишко розповідає, монумент Кобзарю з'явився на цьому місці понад 30 років тому. Голова колгоспу хотів встановити його поряд з адміністративним приміщенням, тут була контора, а правління хотіло поставити його напроти, там, де зараз школа. Але керівництво змінювалося, а пам'ятник на деякий час поклали до церкви. У нас є стародавня церква 1830 року, це також пам'ятка нашого села, храм Георгія Побідоносця. І так пам'ятник залишений був там на довгі роки. Роботу луганського скульптора Іллі Овчаренка встановили за рік до проголошення незалежності України. За словами Зої Малишко, він став першим монументом Шевченку, який з'явився на Луганщині у сільській місцевості. Цьогоріч пам'ятник знов планується реставрувати. Цей пам'ятник було відреставровано. Там же у Луганській художній майстерні, тому що у церкві зберігалося тоді зерно, і туди заїжджали тракторами, машинами, і пам'ятник було пошкоджено. Знову його відреставрували, відлили наново ногу, руку, і скульптуру знову таки привезли у село і вже встановили аж в 1990 році. А це погрудя на замовлення волонтерів проєкту «Будуємо Україну разом» із Івано-Франківщини виготовив прикарпатський скульптор Ігор Семак. Подарували його колезі-волонтеру і переселенцю із Луганська Олегу Якубову. Встановили бюст 6 років тому на перетині вулиці і площі Шевченка у Сватовому. Він став першим пам'ятником Кобзарю у районному центрі. Дуже здружилися, допомагали друг другу. І у мене була така мрія, що у Сватовому, в такому місці, не було пам'ятника Шевченка. І дуже хотілося, щоб він тут був. І вони знали про це. І десь через рік, після нашого знайомства, вони знайшли там спонсорів меценатів на Івано-Франківщині і скульптора. І вони зробили мені такий подарунок. Підніжжя 3-метрового пам'ятника нині прикрашають рядки поезії Шевченка. А навколо містяни висадили молоді дерева дубу. Тож за кілька років на цьому місці буде дубовий гай. Юлія Щербак, новини на Суспільному.